У ролику на основі багаторічної практики зібрав для вас покроковий алгоритм дій, що робити, якщо банк від вас вимагає походження коштів, проходження фільмоніторингу або просто відмовляє у обслуговуванні. Додивляйтесь до кінця, зі всім детально розберемось. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з восьми професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. Обов'язково підпишись на мій канал, щоб не пропустити корисні ролики. Контакти для звернення до мене за платними послугами знайдете зверху на відео. В цілому ці всі речі, які я вам буду зараз розповідати, фактично ніде не прочитаєш в законі. Це багаторічна практика у роботі із фінмоніторингом. І на жаль, тут немає якоїсь одної магічної речі, яку ви можете просто зробити, і питання вирішиться. Це досить великий комплекс дій, але я вам все розповім. В Першу чергу, що треба запам'ятати, це те, що коли банк вас починає питати походження коштів чи проводить фінмоніторинг, ви маєте по суті дві опції. Або надати документи банку, сподіваючись відновити довіру з банком, або не надавати ці документи, а отже, втратити можливість користуватися цим банком чи цією фінансовою організацією. Пункт перший статті 15 закону про фінмоніторинг, який дуже епічно називається про запобігання та протидію легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом і так далі, встановлює, що суб'єкти первинного фінансового моніторингу зобов'язані відмовитися від встановлення ділових відносин з конкретним клієнтом у наступних умовах. По перше, якщо у фінмоніторингу виникає сумнів, що особа виступає від власного імені. По-друге, якщо клієнт не надає всіх достатніх документів для перевірки відомостей про цього клієнта, в тому числі про його доходи. І по-третє, якщо клієнт надає недостовірні відомості, це найбільш популярні ситуації, коли банк може розірвати із вами ділові відносини. Чому відбувається фідмоніторинг в більшості випадків банку чи фінансової організації потрібно відповісти на два питання: перше, чи оподатковуються доходи, які отримує особа, а також чи вид діяльності, які здійснює особа, відповідає закону. Але зазвичай потрібно відповісти не одним реченням і не в чаті з банком, а готувати широкий офіційний лист із підтвердженням походження доходів, про що зараз якраз і розповім. Найгірше, що ви можете зробити, коли у вас почався фід чи контроль походження коштів, це піти в чат до банку і пояснювати банку, що він на це не має право, взагалі чому він це робить. Розпитувати деталі, чому так відбулося, або інші тому подібні речі претензійного характеру. Це супер контрпродуктивно, і вам це точно нічого не дасть. А от банки зараз аналізують в тому числі і психологічні фактори клієнта, і така поведінка знижує шанс розблокування рахунку, навіть якщо далі у вас будуть хороші та якісні документи. Найкраще, що ви можете зробити, це відкрити свою випуску з банку і подивитися, кому ви робили платежі з початку року, а також хто вам робив платежі з початку року. Біля кожного платежу, чисто для себе зробити чесні коментарі. І відмітити, наприклад, це переказ родичам, це переказ друзям, це переказували, можливо, третій особі, де купили щось в інтернеті. Тут, можливо, займалися незаконною підприємницькою діяльністю. Одним словом, повністю все для себе повиписують. Переглянувши десятки транзакцій, хоча б пару з них точно будуть гарні та порядні, почніть описувати свою ситуацію саме з цих транзакцій. Вам потрібно описувати свої операції у формі офіційного листа. Структура цього листа виглядає приблизно так. В першій частині ви коротко розповідаєте про себе. Наприклад, я особа, що має ФОП, або я особа, що оформлена на якійсь роботі, або я особа, яка не працює, але мене забезпечують родичі. Наступна частина описує, звідки ви взяли певні гроші. В когось можуть бути подаровані гроші, що треба підтвердити документом. Хтось заробив як ФОП. А в когось, наприклад, багаті батьки, які можуть показати свою декларацію про те, що вони дійсно ці гроші мають. Ну, в когось можуть бути інші обставини, тут все персонально. Третій частині стараємося описати максимальну кількість операцій, які у вас були проведені по рахунку: від кого отримували, кому платили. Чим більше поясните, тим краще. Звичайно, в реальності зовсім неприємні платежі краще не коментуйте. В четвертому розділі пояснення напишіть своє особисте запевнення чи зобов'язання для банку. Наприклад, вкажіть, що ознайомилися із правилами фінансової організації чи банку і зобов'язуєтесь їх більше не порушувати. А в розділі 5 долучіть максимальну кількість доказів, на основі яких ви готували і писали цей лист. Договори купівлі-продажу автомобілів, нерухомості, дарування коштів, податкові декларації свої, родичів чи Друзів, якщо у вас є бізнес, покажіть, де ви його здійснюєте, наприклад, шляхом надання посилання в інтернеті чи фото ваших торгових точок, де ви здійснюєте діяльність. Саме такий чітко описаний та структурований лист, який ви відправите в банк, може гарантувати вам відновлення довіри від банку і відповідно не блокування вашого рахунку. На практиці досить часто банки можуть задати і уточнюючі питання після вашого першого листа. Не лякайтесь, Аналізуйте зміст цих питань і відповідайте на нові питання новим офіційним листом. Звичайно, не можу також і не поділитися хитрощами, які можна використати під час написання такого листа. На практиці, якщо ви говорите, що перекази від друзів, то щоб це могти підтвердити, треба взяти квитанцію з банку друзів про те, що вони робили вам такий переказ, і тоді банки це добре сприймають. Якщо у вас немає всіх документів станом на зараз про походження коштів, можливо, щось можна доробити заднім числом від близьких чи знайомих людей, і в реальному житті така практика досить поширена, щоб відновити якісь документи і надати їх банку. Користуйтесь податковою декларацією за формою довідково. Що я маю на увазі? Якщо ви, наприклад, тільки-тільки відкрили ФОП, ще не подавали декларації, отже, не маєте підтвердження походження коштів, ви можете хоч кожен місяць подавати так звані довідкові декларації. Ці декларації вас ні до чого не зобов'язують, але якісь. Документ з податкової вже є, і він допомагає при проходженні фінмоніторингу. Якщо є певні грошові суми, які невідомо звідки взялися, сміло користуйтесь розпискою чи договором поворотної фінансової допомоги. Напишіть цей документ від якоїсь знайомої вам особи, що нібито вам їх позичили. Але не зловживайте. Якщо у вас є, наприклад, 15 платежів і один-два платежі, це буде розписка про позичку, це може пройти. А якщо ви половину платежів захочете розписати як розписка, ну можете забути про успішне проходження фінансового моніторингу. Це дуже підозріло. Користуйтесь також статтею 165 податкового кодексу у поясненні походження коштів, а також. Визначними подіями, які стаються в вашому житті, наприклад, якщо у вас був день народження, іменини чи якесь інше свято, ну можна сказати, що вам гроші подарували. Також у статті 165 податкового кодексу перелічено види доходів, які не оподатковуються, наприклад, здача металолому, подарунки чи продаж власної сільськогосподарської продукції. Надіславши пояснення до банку чи іншої фінансової організації, у вас є, по суті, два варіанти. Або пояснення одобрять, і до вас не буде жодних питань, або вас не розблокують, і в реальному житті не завжди саме пояснення, яке ви пишете, на 100% вирішує, чи банк вас розблокує чи заблокує. Деколи в банку можуть бути якісь відомості, через які вас точно заблокують, навіть якщо у вас суперідеальне пояснення. Наприклад, банк отримав велику кількість скарг від своїх інших клієнтів саме на вас. Тоді вас можуть і не розблокувати. Якщо банк прийняв рішення вас повністю заблокувати і зупинити з вами повністю відносини, то відновити ці відносини насправді вкрай складно з будь-якою фінансовою організацією чи банком. Треба розуміти, що закон не прописує конкретного шляху процесу для того, щоб відновити ці відносини з банком чи фінансовою організацією. Процесу насправді просто не існує. Звертатися в суд вам насправді не допоможе, бо не існує судової практики, де суди б зобов'язували банк повернути клієнта назад на обслуговування. Але що може справді допомогти, це за певний період після блокування, наприклад, рік, два чи навіть три, звернутися до банку чи фінансової організації із ще одним листом, в якому детально розповісти про себе знову, надати максимальну кількість документів і просити відновити ділові відносини. Деколи таке працює. Також хочу вас застерегти від топікової ситуації, яка часто трапляється. Якщо вас банк заблокував. Він часто просить надати рахунок іншого банку, щоб переказати туди кошти. У призначенні платежу банк завжди вкаже, що ці кошти були переказані внаслідок блокування вашого банківського рахунку та проведення фінансового моніторингу. Для таких переказів в жодному випадку не беріть популярні банки. Вони побачать це призначення і теж вас заблокують. Користуйтесь якимись малопопулярними банками, які навіть якщо вас і заблокують. Вам їх не буде шкода, тим не менше, не переключайтесь, переходьте зразу на наступне відео, яке ви можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде корисним та актуальним. Побачимось в наступному ролику.